Я сьогодні зранку прокинувся і одразу вирішив зробити 10 тисяч кроків. На ходу з'їв миску пластівців та навіть випив 3 літри води. Буду жити вічно, як Кучма! У цій блискуче змодельованій ситуації Макс – типова жертва маркетингових міфів, які вкорінилися у наше життя. Багато звичок прийшло до нас із реклами, яка протягом всього свого існування нав'язувала корисні для брендів моделі поведінки. Реклама програмує нас набагато краще, ніж чіпи від Біла Гейтса. І почнімо з найнеочевиднішого – сніданку. Сьогодні ми з вами приготуємо сніданок за 5 хвилин. А саме – кекс в мікрохвильовій печі. Чому нам здається дикістю їсти на сніданок майонез, запечений у біляші, але не пластівці? Не тільки тому, що наш організм не готовий зранку до типової святкової страви і сімейних застіль, але й через маркетинг. Наприкінці 19 століття американець Джон Келлог разом з братом випадково винайшов кукурудзяні пластівці. Об'єднавши різні легенди, можна сказати, що це було приблизно так. Келлог лишив борошно, на яке згодом потрапила вода. Потім він побачив, що результат вийшов схожим на їжу, скуштував і понеслося. Ну це схоже на гастрономічні експерименти в гуртожитку. Ну або на те, як свої страви вигадує Євген Клопотенко. Але Келлог побачив у цьому потенціал і 1906 року заснував компанію Келлогс, яка і досі годує нас пластівцями. Козирем просування його продукту стала реклама. От, наприклад, ролик 1952 року, коли культура сніданків пластівцями вже була звична. Yes! Kellogg's for breakfast. No better way to start the day. It's smiling food. It's good for you. Start you off with a hoop-de-doo. А це реклама пластівців 1987 року у стилі інверсивного кіберпанку. До речі, винахідник пластівців Келлог також займався лікуванням онанізму. Тому давайте подякуємо, що він завірусив саме пластівці. Пластівці вівсяні миттєво протування торгівельної марки «Скверянка» успішно пройшли перевірку, чим ми дуже пишаємося. І найприкольніше, що пластівці на сніданок – це ще й не дуже корисно, адже у сухих сніданках є багато цукру та мало поживних речовин. Але можна навіть і не снідати, якщо вам не хочеться і не треба потім іти працювати на завод. Вчений педіатр із університету Індіани Аарон Керрол заявляв, що немає жодних досліджень, які б доводили важливість присутності сніданку у раціоні. Гей! Шлунок! Шлунок, давай! Перетравлюй! А поки шлунок перетравлює, можна 10 тисяч кроків пройти. Чи не 10? Чому 10? Бо просто красиве число. У 60-х роках минулого століття Японія готувалася до Олімпійських ігор, і в Україні спорт став популярним. Маркетологи не могли не скористатися ситуацією, і одна фірма випустила прилад під назвою Манпокей, що означає вимірювач 10 тисяч кроків. І він зробив справжній бабах на ринку. 10 тисяч кроків взяли з вологих мрій академіка Університету здоров'я та добробуту Йоширо Хатано. Він хотів, щоб японці збільшили кількість щоденних кроків з 4 до 10. Тисяч. А вийшло, що вже майже 60 років люди у всьому світі вважають 10 тисяч кроків еталоном для щоденної активності. Ну це якщо дуже спрощено, бо у промоцію цього числа вклалися і виробники фітнес-трекерів, і програми на телефоні, і крокоміри. Сьогоднішнє тренування буде у форматі Walking Challenge, тож у наступні 30 днів твій челендж проходити 10 тисяч кроків кожного дня. Також проводили дослідження, у яких порівнювали людей, які ходили 10 тисяч кроків і 5 тисяч кроків. Після цього рахували спалені калорії, вимірювали артеріальний тиск та рівень глюкози в крові. Очевидно, що кращі результати були у 10-тисячників. Але це може бути тому, що дослідження проводилося лише щодо двох чисел. Не тестувалися, приміром, 8 або 12 тисяч кроків. Які іще претензії до 10 тисяч кроків? Має значення не кількість, а з якою інтенсивністю виходите і чи збільшується частота серцевих скорочень. Ну он Курт Кобейн, гляньте на нього, не проходив 10 тисяч кроків щодня. І чим все скінчилося? Ще один міф, який нам подарували маркетологи, що треба пити 1,5-2 літра води на день. Це ми можемо побачити на обгортках пляшок, у рекламі та навіть у підручнику з української мови для 3 класу. Тю,
А ми з друзями постійно збираємось на хелсі-паті, замовляємо кулер водички та цідимо його весь вечір замість алкоголю. Головне не мішати Моршинську з Миргородською. Це чудово, але немає єдиної для усіх норми споживання води, тому що це індивідуально. Тут має значення фізична активність, температура навколишнього середовища, клімат тощо. Поради вчених сходяться на одному твердженні – пити треба тоді, коли ви відчуваєте спрагу. Орієнтовна норма рідини в день для дорослої людини становить 4% від загальної маси тіла. Тобто для людини вагою 70-75 кілограмів цей показник становитиме 2800-3000 мілілітрів в день. Це не лише вода, а й рідина, яку ми отримуємо з їжею. В цілому реклама може дарувати нам і непогані звички. Але як же усвідомленість? Як же суб'єктність у власному житті, га? Тому скористайтеся нашою крутою розробкою суперкритичним мисленням X-Pro. Воно допоможе вам розуміти нав'язані речі та більш якісно вибудовувати своє неймовірне життя.